Вітаю, новини середи у всіх ТТБ, коротко про головне. Святий Миколай пам'ятає про кожну дитину. Подарунки від обласної влади отримали діти із спецшкіл-інтернатів, багатодітних сімей і ті, які живуть в будинках сімейного типу. Працівники прокуратури області вручили подарунки дітям обласного навчально-реабілітаційного центру. Снігопади на Тернопільщині припинилися, проте багато доріг залишаються ще в полоні заметів. На Миколая в уряді Миколи Азарова дива не сталося. Міністри у кріслах ті самі, бо із новими ще не визначилися. Кадрові питання прем'єр вирішить до кінця тижня. Нині ж його хвилює зимова негода. І якщо тиждень тому Україну охопили снігові замети, то нині ще й мороз. А за те, що люди мерзнуть, жовту картку отримало керівництво Київщини. Область лідирує за кількістю сіл, де не відновили електропостачання. Виною тому Київобленерго, власників якого можуть позбавити ліцензії. Водночас, через сильні морози, що прийшли в Україну, Азаров доручив місцевим керівникам до кінця тижня обладнати пункти обігріву у регіонах. Таких має бути 3,5 тисячі. Прем'єр не задоволений, як чиновники Київської області долають наслідки зимової негоди. Каже, в Україні нове лихо, сильні морози. Тоді тонни снігу повалили дерева на лінії електропередач. Нині люди по селах мерзнуть, бо Київщина ще не відновила енергопостачання після тижневих хуртовин. Претензії Вазарова і до Київобленерго. В першу чергу, це серйозна претензія до керівництва області. Якщо хочете, жовта картка. Але це говорить про те, що приватна компанія «Київобленерго» виявилась не готовою до очікуваних і, власне, аж ніяк не катастрофічних природних явищ. «Київобленерго» виявила нерозторопність і неприпустиму байдужість до людей. Відрізати дроти за борг і вимагати від клієнтів дотримання придуманих компанії умов вони вміють дуже добре. А все зробити, щоб швидко відновити електропостачання – ні. Міритися з цим ми не будемо. Я офіційно попереджую власників «Київобленерго» про те, що з подібної, з дозволу сказати, роботи уряд не потерпить. Натомість укравтодорівців та МНСників прем'єр похвалив. Каже, ті вчасно зреагували на прибирання доріг та допомогли людям, які минулого тижня стали заручниками снігових заметів на українських авто та залізничних шляхах. Біля 20 тисяч осіб і сотні одиниць техніки цілодобово боролися зі стихією. В багатьох випадках доводилось в складних умовах буквально рятувати людей з снігового полону. Дякую особисто всім, хто ліквідував наслідки негоди, хто мужньо допомагав людям. Найсильніша негода вирувала у західних регіонах. Там за півтори доби випало снігу, як за два місяці. В МНС кажуть, це й стало основною причиною заметів на трасі Київ-Чоп. Утім, за словами першого заступника міністра, рух транспорту повністю відновлений. Саме головне, ми не допустили жодного випадку, щоб хтось перемерз на дорозі чи якийсь отримав травми від низьких температур. І саме головне, ця негода не забрала жодного людського життя на даній дорозі. Крім того, в уряді переймаються через безхатченків та й просто тих, хто не витримує холодної температури. До кінця тижня в усіх регіонах має бути створено більше 3 тисяч оперативних пунктів обігріву. Морози ж протримуються в Україні до 28 грудня. У найближчі 2 дні на півдні оголошено штормове попередження. Однак на Новий рік Україна буде із плюсом. Синоптики кажуть, потеплішає до +2 градусів. Але в МНС радіти не поспішають. Крига на вулицях та бурульки на будівлях почнуть танути, тож рятувальникам роботи не поменшає. Святий Миколай пам'ятає про кожну дитину і уважно читає усі листи. Підтвердженням цього стало сьогоднішнє свято, яке стартувало на театральному майдані Тернополя. Там чудотворець доручив представникам обласної державної адміністрації розвести подарунки дітям до спецшкіл, інтернатів, хлопчикам і дівчаткам із багатодітних сімей і тим, які живуть у будинках сімейного типу. Про це наш наступний сюжет. На справжній кареті із кіньми Святий Миколай сьогодні приїхав на театральну площу Тернополя. Тут його уже чекали помічники, представники влади. Цю почесну місію вони виконують не перший рік. Тож велика колона машин із подарунками вирушила у різні куточки області до діток, які з нетерпінням чекають святкової радості. А що у пакунках? Ми намагалися так зробити, щоб ці подарунки були приємні з однієї сторони, а з іншої сторони корисними. Тому для дітей це будуть солодощі, це
будуть якісь іграшки, це буде одяг, а для навчальних закладів, для інтернатних закладів це буде те, що вони замовили Миколаю. Вони також йому писали листи. Я знаю, що поїхали там і побутова техніка, і оргтехніка поїхала, і певний спортивний інвентар поїхав. Тобто, що Миколай зміг організувати, що вони попросили, те ми сьогодні їм доставимо. Привозити подарунки малятам від Святого Миколая завжди велике задоволення, кажуть працівники обласної державної адміністрації. Адже це щастя – бачити радісні дитячі оченята. Всі інтернатні заклади без виключення. На сьогоднішній день їх є 15 інтернатних закладів, є 24 дитячих будинки сімейного типу і 16 багатодітних сімей. Учасників тільки суто сьогоднішньої акції. До нового року ще буде 22 сім'ї приймати участь, ну, охоплять такими акціями, і сім'ї, в яких народилися трійки. Біля новорічної ялинки вітання дітям передав Святий Миколай та ангели, які його супроводжують. Святом Миколая всім добра, здоров'я, любові, натхнення. Слава Богу, і добрий час, щоб свято кожен день було у вас. Хай майбутньому ніколи не турбують вас печалі, хай минають дні у щастя, хай здійсняться ваші мрії. Зустрічайте кожен рік Миколая в любові, щасті, радості, надії. Дорогі дітки, будьте чемні, слухайте батьків, рідних, слухайте вчителів, добре вчіться, добре працюйте, про себе дбайте і про Україну не забувайте. На щастя, на здоров'я, на добро, на радість, на славу нашої України. Ростіть кожна гарна, добра, здорова дитина. Отож, дітки, будьте слухняними і цього року. І в наступному році Миколай обов'язково прийде до вас. Акцію «Миколай дарує радість» продовжили у домівці багатодітної родини Задойних. Щедрі подарунки отримали восьмеро дітей від 2 до 15 років. Не забувай, тому що ми не даємося забуватися. Я очолюю, я є голова спілки багатодітних сімей по місту Тернополю. У нас спілка називається «Велика родина». Ми даємося чути всім і міській владі, і обласній раді, так що вони нас забути не можуть. Ну, по мірі можливості вони нам допомагають, чим можуть і як можуть. Але в такі от свята, як от Миколая, Різдво, Пасха, то нам, ну, дарують щедрі подарунки. Восьмеро дітей Задойних мешкають у двокімнатній квартирі обласного центру. Заступник голови облдержадміністрації Петро Гоч повідомив, що влада розробляє програми, втілення яких дозволить опікуватися такими родинами і після свята Миколая. Перше питання, яке мене завжди ставлять, це питання житла. Тому що жити в такій невеличкій квартирі, в великій сім'ї, це надзвичайно важко. Ми зараз працюємо над цілим рядом програм, щоб вручити їм житло. І десь перше, що ми спілкувалися з керівником, теперішнім керівником обласної ради, за рахунок інвестиційного проєкту, ми домовилися про те, що обласна рада отримує дві квартири, трьохкімнатну і однокімнатну, яка буде передана якраз от людям, які перебувають в таких складних життєвих ситуаціях. Житлові проблеми багатодітних сімей вирішуватимуть протягом року, зазначив Петро Гоч. Кожна християнська душа любить Святого Миколая і звертається до нього зі своїми потребами, адже за життя Святий Миколай допомагав людям. Більше про це свято розповідає Ірина Демчук. Святий Миколай народився в місті Патарі у благородних, правовірних і багатих батьків Феофана і Нони близько 280 року. Батьки його сповідували християнську віру. Микола вже змалку був набожним. З віком він виявив схильність до суворого стримування і полюбляв бути на самоті. Після смерті батьків Микола роздав свою спадщину бідним людям, а сам вирушив до Палестини поклонитися святим місцям. А після подорожі повернувся в місто Патар прийняти сан священника. Святий Миколай допомагає усім, хто потребує його ласки. Своїми молитвами він утихомирює бурю на морі, рятує хворих і без ліку творить добрі діла. Його серце відкрите для всіх, хто може з вірою попросити його допомогти. Він нікому не відмовляє у пораді і дарує втіху. Вітаємо всіх Миколі Миколайовичів, Миколаївних, свято Миколая. Здоров'я їм, щастя, всіх благ, благополуччя. Приходив і гарні цінні подарунки подарував.
І от я сьогодні йду до внучечки своєї, також приготував Миколай подарунки, просив передати. На всіх Миколи вітаю. Щастя, здоров'я, всього найкращого. Як святкуєте Миколай? До вас приходив сьогодні Миколай? Приходив. У народних легендах і переказах святий Миколай боронить людей перед стихійним лихом, а найбільше на воді. Усі рибалки в своїх куренях мали образ святого Миколая. Виходячи в море, рибалки брали з собою образ святого чудотворця. Учора в переддень Святого Миколая запалили вогні головної ялинки Тернополя, яка традиційно встановлена на театральному майдані обласного центру. Стало уже доброю традицією щороку запалювати новорічну ялинку красуню, яка створює незрівнянний настрій улюблених зимових свят. Ялинки і прикраси не нові, вони з попередніх років. На урочисте запалення головної новорічної ялинки прийшло чимало тернополян. Серед них було багато дітей. На них чекали сюрпризи. Від учора у центрі міста працює ярмаркове містечко. Тут можна придбати різноманітні аксесуари та іграшки. Привітав тернополян зі святом відкриття ялинки міський голова Тернополя Сергій Надал. Він зауважив, що ялинку засвічуємо напередодні новорічно-різдвяних свят, коли діти і дорослі перебувають в очікуванні чуда. Традиційно в ці дні ми запалюємо головну центральну ялинку нашого міста. Це має бути своєрідний подарунок для тернополян, це створення казкового і святкового настрою для всіх тернополян, для всього міста. Мистецьку програму з новими піснями, які написані спеціально до Нового року і Святого Миколая, приготували місцеві артисти. Я бачу, що тут дуже багато зібралося народу на театральному майдані обласного центру. Перед Святого Миколая, як настрій? Супер! Класно! У мене сьогодні дуже хороший настрій. Дуже багато народу зібралося. Дякуємо за цей хороший настрій. Рік, який минає, який він був для вас і чим він вам запам'ятався? І з якою надією, сподіванням ви поступаєте в новий 2013 рік? У мене рік був дуже хороший, і я думаю, що майбутній рік в мене буде ще кращий. Рік просто чудовий був. Багато емоцій, багато хорошого. Час погані моменти були. Чекаю здоров'я своїм рідні, собі, всім людям щастя та всього найкращого. Перше, звичайно, за подарунки. Отримувати подарунки від Миколая дуже приємно. Майже 400 подарунків від Святого Миколая передали мешканцям Карітасу. Уже 15-й рік поспіль організація проводить акцію «Святий Миколай дітям Тернопілля». Лінь і Зміючка вкрала у Миколая мішок з подарунками. Дві відважних дівчини рятують свято і відшукують ласощі для чемних дітей. Перед подарунками матеріальними на гостей Карітасу чекали дарунки духовні. Театралізоване дійство, організоване волонтерами, нагадує і дітям, і дорослим про ті цінності, які слід плекати. Свято Миколая чомусь у нас в людей зосереджує свою увагу тільки на подарункові. Але, очевидно, це є приємно, але ми повинні зосередити, перш за все, увагу, як і на подарунках, але перше місце поставити в особу, тобто особу Святого Миколая, який через те, що чинив добро, через те, що, направду, його серце було сповнене милосердям, власне, успадкував небо. Подарунки до свята отримали ті, що їх потребували, сім'ї у важких життєвих обставинах. Цього року благодійна акція у Карітасі масштабніша, ніж торік. Все завдяки підприємцям, які традиційно долучаються до її проведення. Тому усім, хто долучився своїми внесками до створення свята для дітей, учасники заходу подякували спільною молитвою. Багатий – це не той, хто більше має, а багатий – це той, що може багато роздати в свою чергу для тих, хто потребує. До свята Миколая долучилися і працівники прокуратури області. Нині вони вручили дітям обласного навчально-реабілітаційного центру подарунки, а ті потішили гостей цікавим музичним концертом. У реабілітаційному закладі шкільного типу навчається понад 100 дітей із вадами опорно-рухового апарату та неврологічних захворювань. Вони трепетно переживають як радісні, так і тривожні хвилини. У період новорічно-різдвяних свят у дітей більше є щастя, поспішають до них у гості. Вихованці всім, що вміють і знають, із задоволенням діляться. Я сьогодні цілу ніч вирішив не спати, бо прийде через вікно Миколай до хати. На святого вперто жду з вечора до ночі. Та чомусь як на біду злипаються очі. Що робити, я не знаю. Ой, застуду.
пустоту, порадь, отче Миколаю, як прогнай дрімоту. Старші теж вірять у цей день у чудо. Найцінніший подарунок для батьків цих дітей, аби їх кровинка була здоровою. Саме заповітніший подарунок би для нас, для мене був, і я так думаю, для багатьох, це щоб діти були здорові і щасливі. Дуже хочеться, щоб у дітей була постійно радість і усмішка, і щоб очі були щасливі. Сергій Ткачук в інвалідному кріслі з народження. Він не знає, як це ходити, але добре відчув, як варто любити життя. Тому кожну хвилину хлопець цінує по-особливому. Ходить на плавання в 28-й школі, там є для інвалідного спорту така програма. Він нас вміє плавати і на 25 метрів пропливає. В 4-му класі вчиться по класу скрипки. Вчора здав академ-концерт на 12, то дуже радий. Щасливими не народжуються, ними стають. Воістину благословенне правило, яке добре пам'ятають у закладі. Викладачі намагаються підтримати дітей найціннішим – увагою. Найбільше їм потрібно дійсно щирої такої турботи, уваги. І ясно, що вражень. От сьогодні ми були у Березілі на ялинці мера. Вони з таким задоволенням раділи з героями казки, що я не знаю, чи так здорові діти відчувають радість життя, як наші діти. Значить, вражені. Тернопільська прокуратура області давно опікується цим реабілітаційним центром. Також допомагає іншим соціальним закладам. Цього року виїжджали в Теребовлянську школу для глухих дітей, допомагали. Традиційно допомагаємо інтернату в Новому селі. По мірі можливості в інші заклади виїжджаємо обов'язково. Творімо добро, і воно повернеться сторицею. Багато доріг на Тернопільщині залишається ще в полоні заметів. Мінусова температура перешкоджає техніці прочищати значний сніговий покрив, який утворився на дорогах обласного і районних центрів. Лісівники розчистили від снігу 37 кілометрів доріг та надали 9 одиниць техніки підвищеної прохідності. Сьогодні частково був обмежений рух транспорту по об'їзній трасі навколо Тернополя і автодорозі державного значення Біла Церква-Кременець. Про це повідомляє прес-служба МНС. Ще досі ускладнений рух через снігові перемети на автодорогах державного значення Стрий Кіровоград-Знам'янка, Доманово, Ковель-Чернівці та Івано-Франківськ-Бучач-Тернопіль. В Україні встановлюють пункти обігріву для безпритульних. Намети з теплогенераторами, гарячим чаєм та продуктами харчування почали функціонувати на період сильних морозів. На Тернопільщині розгорнуто 44 пункти обігріву, які розташовані на території міських, районних і дільничних лікарень, геріатричних центрів та працюють цілодобово. Представники МНС чергують у наметах протягом доби та проводять роз'яснювальну роботу, надають психологічну допомогу, повідомляє сайт МНС в області. Погода в нас потихеньку стабілізується. Ми перебуватимемо під впливом антициклону в його гребні, тому з завтрашнього дня в нас опади поступово припиняться, температура повітря буде знижуватися. На 19 грудня ми очікуємо нічні температури в межах до 17 градусів морозу, денні будуть в межах від 3 до 8 градусів морозу. 20 грудня температурні показники ще дещо опустяться, вночі до 12-17 подекуди при проявах до 20 градусів морозу, денні будуть в межах від 5 до 10 градусів морозу. І на вихідні температурні показники вночі становитимуть 11-16 градусів морозу, денні будуть в межах 2-7 градусів морозу. Подібного характеру погодні умови спостерігатимуться найближчих 5-7 днів. Понад 800 чарівних панянок та елегантних панів з'їхалися на Галицько-Віденський бал, який відбувся минулої п'ятниці в Бучацькому коледжі Подільського державного аграрно-технічного університету. Уже восьме бал збирає прихильників класичної музики та поціновувачів танцювального мистецтва. Серед гостей – студенти та викладачі Асоціації шкіл Центру підвищення професійної кваліфікації, що в місті Кельце, Польща. Та на віденському балу побувала і наша знімальна група. Край
Краще один раз побачити, ніж 100 раз почути, говорить народна мудрість. Пані у вечірніх сукнях, кавалери у фраках. Все відповідає дрес-коду віденського балу. Делегація з Польщі, понад 50 чоловік, які прибули на бал, представили свою культурну програму. Розпочався захід з танцю полонезу. І невзаємин студенти агроколеджу також приємно здивували. Вони приїхали на Україну представити свій традиційний полонез. І цим танцем вони презентували свій навчальний заклад, досконалюють його для того, щоб показати свій танець. Дякую всім, тут дуже подобається їй, і пані з надією, що наступний рік повернеться знову сюди. Я вже навчаюся в коледжі 3 роки, і цей віденський бал є невід'ємною традицією нашого коледжу. Він проводиться кожного року, як бачите, у нас є багато гостей зі шкіл, за кордону. Поляки до нас приїжджають, наші знайомі вже, адже ми минулого року їздили в Польщу, ми вже деяких з них трохи знаємо, раді зустрічі з ними, а з іншими знайомимося. Також багато є студентів з інших вузів, з учнів з інших шкіл. На бал були запрошені не лише студенти цього навчального закладу, а й директори, учителі шкіл, викладачі коледжу, старшокласники 12 загальноосвітніх шкіл. Чи не важко було вивчити танець? Як до цього ти готувалася і йшла? Ні, якщо хочеться вчити щось і до чогось ти, то звичайно це вивчиш, і ми всі разом і це подолали. Ми до Польщі вже їздили 3-4 рази і постійно ми падаємо до одного того самого місця. Ми цих людей, які приїхали, більше вже знаємо, ми з ними вільно спілкуємося на їхній мові, також вони розуміють нашу мову. Польсько-українська дружба триває більше 7 років. Зав'язалася вона ще у 2005 році в рамках американської програми «Ріта». Ми плануємо значно розширити рамки нашої співпраці з Бучицьким коледжем, зауважив президент Асоціації міста Кільце Польща Єжи Вонтроба. На Україні. Я вже не перший раз на Україні. 2006 році вони перший раз приїхали з молоддю і саме тоді заключили перший проект, який називається «Ріта». Цей зв'язок, який вже утворився, він і надалі розвивається. Пан каже, що хоче і надалі співпрацювати і бажає усього найкращого для цієї співпраці. Вважає, що така співпраця, яка закладена і розвивається, це є добрий початок і з цього початку вийде хороший результат. Результатом співпраці стало відкриття курсів української мови для польських воєвод та польської для студентів Бучицького агроколеджу. Більшість студентів уже вільно володіють польською. В місті Кам'янець-Подільський було підписано договір про початок співпраці між Подільським державним аграрно-технічним університетом, частиною якого є наш навчальний заклад, і Свято-Кшиською політехнікою. З боку польської сторони, з боку ректора Свято-Кшиської політехніки поступила 2 пропозиції. Перше, про проходження підвищення кваліфікації, стажування і навчання в аспірантурі і докторантурі викладачів і нашого коледжу, і Подільського університету, а також Свято-Кшиська політехніка, яка на 80% перекликається по своїх напрямках і спеціальностях з Подільським державним агротехнічним університетом, готова і буде вже з наступного року брати на навчання студентів, які на 2-й ступінь навчання, який є в Польщі, вищий ступінь, тобто на магістра, після закінчення бакалавра в Подільському університеті, студентам пропонується продовжити навчання в Свято-Кшиській політехніці, або навіть і на заочній формі вчитися одночасно в 2 університетах, захищати по одній і тій ж спеціальності, захищати 1 магістерську роботу на 2 університети, і після чого отримати 2 дипломи. Диплом Подільського технічного університету, і диплом Свято-Кшиської політехніки. Завдяки польським колегам студенти коледжу побачили Польщу, відвідали Прагу, Відень, Дрезден, Братиславу. Ментальність українців йому дуже подобається і тому закладає співпрацю з українцями, збагатити і вдосконалити своє знання про Україну. Вже заключено 6-й договір з університетом в Кам'янець-Подільському. Попередні договори – Львів, Київ, Суми, Полтава, Хмельницький. Родзинкою балу стало дофіле дивотворінь польських студентів-перукарів. Завершився Галицько-Віденський бал, який годиться опівночі. Ніхто не хотів розходитися. Студенти і викладачі попрощалися до наступного року в очікуванні наступного казкового вечора. Ще раз зі святом Миколая. Будьте здорові!